У повістку дня нової сесії Верховної Ради вийшло рекордне число опасних для віруючих законів. Що то за закони? Верховна Рада України підготовила повістку дня для нової сесії 22-го года, у яку вийшло велике число законів, які несуть пряму опасність для моралі сім'ї, для церкви, і про це пише сайт Всеукраїнський собор. Які то закони? Законопроект 0931 про гармонізацію законодавства в сфері протидійства дискримінації з правом Європейського Союзу. На думку експертів, цей законопроект дуже опасний для віруючих різних конфесій, особливо для усіх християн, бо він підрозуміває дуже жорстокі покарання за любу критику ЛГБТ, тобто людей, які по нашим релігійним переконанням і, що записано прямо в Євангелії, являється гріхом. А їх не можна буде не критикувати, і навіть з Біблії не можна буде вичитати ото місто, де Христос каже: не обманюйтеся, ні блудники, ні мужеложники, ні чародії, ні п'яниці Царства Божого не наслідують. Зачитавши в церкві це місто з Євангелія, священник, діякон, або взагалі простий чоловік, місіонер, підпадає під цей закон і може бути жорстоко покараний. Таким же є і другий законопроект 5488 проявлення з дискримінацією то же самое, введення штрафів, свобода слова, свобода чоловіка, лишення свободи до 8 років за критику і негативне відношення до ЛГБТ, тобто до мужеложства. Законопроект – це практично, кажуть юристи, дублікат диктаторського закону попередніх 3316, котрий в своє время власть одозвала із активної протидії віруючих. Бо смисл того закону також, як ви відноситесь до ЛГБТ, аж отрицательно вас штрафують. Якщо то скаже священнику проповіді в церкві, то буде трактуватися вже не як «єден сказав», а як совершення преступлення групи лиц на почві нетерпимості і повлече наказання 5-8 років тюрми. А це вже, цей закон доганяє чуть ли не закони Римської імперії в часи імператора Нерона. Всемірний совет церквей уже раніше звертався до парламента з Кабміном відклонити проєкт. Хто їх ці проєкти задіває, хто їх додіває, завідомо знає, що це буде, можливо, ужасна ситуація в державі. Третій проєкт про медіа 2693 і другий, котрі постановляють штраф до 350 тисяч гривень за критику гей-парадів ЛГБТ. Ти покритикував, що зібралися якісь непонятні люди, розкрашені, обголені, і наші діди, якщо б встали з гроба та нараз би заново вмерли, видя такое, оказується, ти покритикуєш, або скажеш одно слово, штраф 350 тисяч. Якщо ЛГБТ буде критикувати православних, може, і бити може, і захвачувати храми теж може ЛГБТ, і другі, і ПЦУ. А от якщо православний покритикує ЛГБТ 350 тисяч, за це теж Всемирний совет церквей в Україні також виступає. Немедленно відклонити такий ужасний диктаторський закон. Законопроект 4598. Цей взагалі угрожає свободі слова і опасний для свободи віросповідання. В цьому законі йде річ про внесення змін у законодавчі акти України, що касаються сексизму. Попутно предлагається внести змінення у адміністративний кодекс, але по оцінці експертів він тягне
порівняння сексизму з домашнім насиллям. І тут опять карательні функції, штраф, роботи исправительні і навіть даже арест на 7 суток. Чуть ли не доганяє цей законопроект советський, так називаємо, на 15 суток. Для християнина всякі законопроекти являються угрозою, бо формулировка, що сексизмом являється поддержання і усилення гендерних стереотипів, поддається различным толкованиям. Таким образом, любое сопротивлення розпространенню гендерної ідеології може розцінюватися чиновниками, а вони нині розклали всяких наглядачів, всяких смотрящих по различным направлениям, смотрящих по науці, смотрящих по правам, і ще буде смотрящий по старанному захисту прав ЛГБТ і старанному порушенню прав остальних людей. Маємо розуміти, що ще один 5-й законопроект 6326 про недопущення направлення бюджетних средств, коли якась програма планує добра, інтересна, наукова, культурна. Але якщо вона десь касається дискримінації і критики ЛГБТ, вони і ті ізбрані тепер можуть покритикувати, пожалуватися, і тоді такі нормальні міроприємства можуть бути остановлені, або їх не можна буде фінансувати. Що нам робити? І ще один 6-й законопроект такий є, 6327, про зміну в Уголовному кодексі у протидії дискримінації. В даному випадку йде річ про ізложення нової редакції статті 161 Карного України, де буде предусмотрена відповідальність за публічні призиви до насилля на почві нетерпимості, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, а також для такі свідомі дії, які направлені на розпалювання ворожнечі і ненависти на почві тої ж нетерпимості до сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, а також за ті дії, котрі зробилися служебним лицем, котре використовувало служебне положення. В общем, не законопроект, а катастрофа. Саме законопроект 6325 також саме протидія прямим цикосним дискримінації, про нетерпимість у відношенні окремих лиць і груп. От тобі на. Це ужасніші законопроекти, де подводні каміння суть закладені такі, що по тому закону можна подряд усіх буде людей судити, кидати в тюрми і направляти на Біломор-канал, як то робив у свій час Сталін. Слідченням або наслідком цього може стати те, що всі релігійні книжки, досліди, научні конференції, котрі будуть критикувати гомосексуалізм і ЛГБТ, можуть бути признані підстрікаючими к дискримінації. На території України, незалежно від раси, цвіта, кожи, возраста, інвалідності, полової приналежності, язика, сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, це любих других ситуаціях, всі люди мають права рівні. Но говориться в новому тексті як права рівні, а реально, як показала ситуація, позорна ситуація в Європі і в Америці, що навпаки порушені права чесних людей, котрі бояться таких гріхів, як нас учили наші предки, що це жорстокає, особлива болезнь. Вдруг тут за свою оцінку получаєш космічні штрафи або навіть суд. В результаті так се стане, що ЛГБТ, або ті, що мають такі мужеложники, виявляться всі при власті, бо їх не можна буде не критикувати, не бити, не судити. За ними все буде таке, як весь світ буде слідкувати, може, і сам Антихрист буде позирати за того, бо їх десь не вдарили,
а вони будуть ходити голі, а роздіти, а критикувати, а сміятися, надсмішкувати. І діточкам нашим уже у перших класах будуть внушати. Якщо ти чувствуєш себе хлопчику, дівочку, та будь таким. Ужас над ужасами. Що це буде, ми не знаємо. Но, по крайній мірі, згідно Євангелія, ми входимо у послідні часи, де елементарні права чесних людей будуть це грубо порушувати. А права людей, які по Біблії являються крайніми гріховними людьми, які граничать із, психологи підтверджують і медицина підтверджує, з крайніми болезненними ситуаціями, будуть рахуватися нормою. Як один сказав наш чоловік, якщо тепер п'яниці зберуться разом і проведуть свою демонстрацію, і по всім містам понесуть прапори і будуть казати, п'янство не є поганим. А хто буде критикувати п'янство, буде платити штрафи по 100 тисяч, і так як ЛГБТ, так і нас захищайте. Чим то закінчиться? Ми розуміємо. Тепер потрібно нам, віруючим людям, молитися Богу, щоб Господь дав нам силу, щоб таких страшних часів не дочекали. Хоч, напевно, вже сатана, антихрист уже в мірі діє, і ці законопроекти – це вже його прояви. Ми віримо, Бог у всі часи помагав християнам держатися в святості, в чистоті. Віримо, що наші люди і при тих ідущих тепер катастрофічно опасних для релігії часах, люди нормальні будуть й далі держати у духовних, святих, євангельських і державних по законодавству рамках.